Бібліотекарі центральної дитячої бібліотеки підвищують рівень своєї майстерності. Нещодавно Слов'янська читальня взяла участь в тренінгу з проєкту «Поліс», який проводила міжнародна організація «Айрекс» у Києві. Всі ці мероприятия будуть націлені на те, щоб зблизити общество і поліцію, усилити це співробітництво на пути построєння безпечного общества. От і це мероприятие з дітьми у нас буде якраз мати таку ціль. Знання та вміння отримати Мені на тренінгах бібліотекарі застосували на практиці. 12 жовтня влаштували інтерактивну зустріч під назвою «Наші друзі – патрульні поліцейські». На захід запросили школярів 3-х класів 12-ї школи та представників нової поліції Донеччини. Дуже така волнительна, цікава зустріч. Зустрічаємося з людьми, які нас замінять в майбутньому. Дуже цікаво. Знаете, привнести им ту вот мысль, идею, с которой мы пришли в полицию. И очень хочется, чтобы они это в будущем развивали. То, что вот, чего мы хотим, чтобы они это все приумножили. Так как они очень еще такие юного возраста, это очень важно проводить как можно больше встреч. Під час спілкування правоохоронці розповіли дітям про переваги та відповідальність професії поліцейській, нагадали елементарні правила дорожнього руху та докладно ознайомили з важливими кроками на шляху становлення професійним патрульним. Дітлахи мали нагоду не тільки отримати відповіді на свої питання, але й власноруч оцінити принади спеціальних засобів поліцейських. У нас було багато цікавих питань, розказували стихи, нам розказували про всякі інструменти поліцейських. Як ти думаєш, важна ли і нужна професія поліцейських? Так, вона, з нею краще, з нею буде, вона захищає наш город, і це цікавіше, це добре, що у нас є поліція. Вони молодці, те, що нас захищають. Они рискуют своей жизнью ради нас. То, что полицейские рассказали много чего интересного. Например? Например, то, что переходить дорогу надо, посмотреть туда и туда. У полицейских есть дубинка и наручники. Но я полицейским хочу очень быть, мне нравится. А почему ты считаешь, что это важно? Того, що я вважаю, що важлива професія – це поліцейські захищають мирних жителів. На згадку про зустріч полісмени подарували школярам пам'ятки з безпеки життєдіяльності та солодощі. Апогеєм зустрічі стало знайомство малечі з службовим патрульним автомобілем. Ребята, і до цього ми зустрічалися в школах, і зараз реагують дуже так внимательно на нас дивляться. Їм дуже цікаво, що таке поліція. Дуже багато з них хочуть в майбутньому стати поліцейськими. Особенно их интересуют там спецсредства, ну как каждого ребенка, автомобили. То есть реагируют они очень хорошо, им очень нравится, в глазах огонь, это все очень радует, что у нас такая смена нам в будущем придет.